Добрий вечір. Це Суспільна студія проєкту «Сьогодні головне» на ЮА «Поділля». Нині будемо говорити про те, на які корисні копалини природні ресурси багата Хмельниччина. Хто і як займається їх вивченням, дослідженням і видобутком. Та наскільки відповідальними є надрокористувачі у нашій області. Мене звати Алла Самойленко. Зі мною у студії Наталія Сологуб, начальниця відділу організаційної аналітичної діяльності, документування та контролю взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Добрий вечір. Добрий вечір. Та Олександр Радіонов, експерт з геології. Добрий вечір. Добрий вечір. Це прямий етер. Він також транслюється на офіційній сторінці Суспільного Поділля у Facebook та на нашому каналі на YouTube. Перше запитання до вас, пане Олександре. Що є у нас на Хмельниччині? Які корисні копалини, які багатства? Ну, Хмельниччина по своєму геологічному строєнню представляє доволі складний комплекс, структурний комплекс. От, ми бачимо на северо-востоке, востоке области на поверхность выходит крупный кристаллический массив, западный склон украинского кристаллического щита. Вот, юг, центральная часть области покрыта мощной толщей осадочных пород, которые представляют Волынно-Подольскую плиту, которая моноклинально уходит в сторону Карпат, в сторону предкарпатского краевого прогиба. И вот этот комплекс геологических образований на территории области, он традиционно, так сказать, спланировал развитие тех или иных полезных ископаемых. На территории области в настоящее время разведано более 370 месторождений полезных ископаемых, которые представлены 23 видами. Вот, это в основном уже традиционно сложилось строительные материалы, около 240 месторождений, 80 месторождений торфа, 15 месторождений, значит, минеральных и столовых вод, и 43 месторождения пресных полезных, пресных вод. В настоящее время разрабатывается около 180 месторождений. Вот. Ну, как я уже говорил, что традиционно Хмельницкая область, ну, так сложилось, что разработка в основном идет месторождение строительных материалов. Это, значит, в первую очередь надо сказать о цементном сырье, крупнейшее месторождение цементного сырья на юге области. Это Гуменецкое месторождение, Известняково и Колубаевское месторождение, которое разрабатывается Каменец-Подольским цементным заводом. Вот. Это месторождение буто-щебеночной продукции, которые представлены как кристаллическими породами, то есть гранитами, гранитоидами. Это северная часть области и центральная часть области, а также осадочными породами силурийского возраста. В основном это юг Каменец-Подольского района и бывшие, так сказать, Чемеровецкий район и Дунаеведские районы.
хочется, так сказать, немножко углубиться в историю и вспомнить о тех полезных ископаемых, которые были разведаны и разрабатывались еще начиная с середины 19 столетия. Это фосфоритовые руды. Фосфоритовые руды, которые представлены конкрециями фосфоритов, разрабатывались в долинах реки Ушица. Это бывший Веньковецкий район, Новоушицкий район. Отработка велась штольневым способом. И в конце 19 века Подолье снабжало полностью фосфатным сырьем Польшу, Великобританию. И на базе этого сырья, значит, были построены Винницы, Винницкий суперфосфатный завод и, по-моему, Могилев в Подольском. А что зараз есть с этими фосфатами? Значит, в настоящее время из-за, так сказать, маломощности этих месторождений, и хотя качество сырья, сырье является высококачественным, но тяжелая подземная отработка, оно просто сейчас не рентабельно. Угу. Скажите, есть просто аналоги, которые сейчас можно... Угу. Вот. А скажите, пожалуйста, чи є щось таке, чего в інших регионах немає, щось унікальне? Говоря о перспективах, перспективных направлениях в области, на территории области разведаны уже месторождения сапонитовых глин и месторождения галуканитовых песков. Это новый вид сырья, который на территории сапонитовой глины, на территории даже бывшего Советского Союза, нигде не было разведано данного вида месторождений. И галуканитовые пески, которые, в принципе, являются единственным месторождением тоже в Украине. Это самое. Дякую. От нещодавно, у 2021 році, Державна служба геології та надр опублікувала щорічник «Мінеральні ресурси України», такий довідник. І там досить розлого представлена інформація про усі родовища, зокрема і ті, які є на Хмельниччині. От ми бачимо обкладинку цього щорічника. Кому цікаво, його можна знайти в інтернеті, ознайомитися. Досить цікава інформація. Пані Наталю, а от з вашої точки зору, де у нас найбільші проблеми щодо відповідального надрокористування у Хмельницькому? Якщо говорити про результати здійснення державного нагляду контролю в сфері охорони та використання надр, які здійснює екологічна інспекція, то, можливо, як на Кам'янеччині, так і, як сказав попередній доповідач, так і на Славутчині, виявлялись непоодинокі факти використання надр без, з порушеннями або без спеціального дозволу на користування надрами. Я от бачила таку інформацію, що у селі Буртин Шепетівського району екоінспектори виявили незаконний видобуток корисних копалин. Це які саме? Це була глина. За результатами проведення. За результатами проведеної перевірки було виявлено незаконний видобуток корисних копалин, нарахована шкода за порушення вимог природоохоронного законодавства, і матеріали були передані до правоохоронних органів. Давайте з'ясуємо, що таке законний видобуток і незаконний. Нині в Україні діє спеціальне законодавство, яке саме регулює розвідку, видобуток, збереження та транспортування корисних копалин.
Якщо говорити про гірничі відносини в Україні, то вони регулюються Кодексом України про надра, гірничим законом України, Законом України про охорону навколишнього природного середовища. Якщо говорити про екологічний аспект природоохоронної діяльності в сфері охорони надрокористування, то він регламентується такими законодавчими актами, як вже говорила, Кодексом України про надра, Водним кодексом України, Земельним кодексом України, Законом України про охорону навколишнього природного середовища, про Державну геологічну службу та гірничим законом України. І от саме останньою статті 18, він визначає основні вимоги до проведення гірничих робіт, серед яких основними в контексті, саме якщо говорити про охорону довкілля, можна виділити застосування безпечних засобів підготовки та розробки родовищ корисних копалин, раціональне видобування, використання корисних копалин і охорона надр, дотримання гранично допустимих нормативів викидів і скидів забруднювальних речовин у довкілля, забезпечення радіаційної та екологічної безпеки під час проведення гірничих робіт та забезпечення максимально можливої виїмки корисних копалин при сучасних технологіях. Дозволи, напевно, мають бути дозволи. Хочу запитати у вас, пане Олександре, ви займалися, напевно, дослідженням родовищ. Для досліджень які потрібно дозволи? Ну, во-первых, на проведение разведочных работ необходимо получение власника, так сказать, заказчиком работ должен быть спеціальний дозвіл на геологічне вивчення. Після отримання цього розрішення спеціалізовані геологічні організації проводять геологорозвідувальні роботи на тому чи іншому участку і виходять по результатам роботи, виходять на утверждение запасов в Державный комитет по запасам Украины. Вот. И после этого, значит, так сказать, заказчик, потому что у нас сейчас практически государственных заказов нет, заказы только, так сказать, частные. Вот. Заказчик получает спеціальний дозвіл на видобування. На сайті Державного геологічного порталу nadra.gov.ua є інформація про кількість виданих спеціальних дозволів на вивчення, дослідження і видобування. От ми бачимо, що у 2021 році, ну, такий різкий сплеск, дуже суттєво збільшилася кількість виданих дозволів. Пані Наталю, це справді так? Більше дозволів стало? Ну, саме дозвола видаються Держгеонадрами. Угу. Державна екологічна інспекція здійснює вже державний нагляд контролю за використанням та охороною надр. Ну, ви відчули, що більше стало цих дозволів? Більше у вас роботи додалося? Ну, якщо говорити за результатами роботи минулого року, то інспекції було проведено 41 ресурсну перевірку, тобто 41 захід державного нагляду контролю саме було перевірено в сфері використання надра користувачами надр. Ви вже говорили, ми говоримо про те, що вже йде видобуток. Ви саме це перевіряєте? Так, да, вже діючого суб'єкта господарювання. Угу. Всі абсолютно мають бути, отримати дозволи? Да, надрокористування, варто відмітити, в Україні строго регулюється на законодавчому рівні, на державному рівні. Так, в статтею 4 Кодексу України про надра передбачено, що надра є виключно власністю народу України і надаються тільки у користуванні. У зв'язку із цим використання надр можливе тільки на праві використання, а на праві власності використання корисних властивостей надр, на жаль, не здійснює. На жаль, а добре, що не здійснюється. А оцей дозвіл, він видається заявнику, чи це так, проводиться якийсь аукціон?
Держгеонадра на підставі проведених аукціонів або без проведення аукціонів. Порядок видачі надання спеціальних дозволів на користування надрами регулюється постановою Кабінету міністрів України від 30 травня 2011 року номер 615, якою вже врегульовані всі питання порядку надання цього спеціального дозволу. Пане Олександре, хочу вас запитати – геологи, коли вивчають якесь родовище, вони, напевно, дають рекомендацію, як потім використовувати це родовище. Чи береться до уваги те, як це буде відбуватись, в який спосіб? Чи не буде це якусь шкоду приносити людям і довкіллю? Ну, в процесі, так сказати, проведення геологорозвідувальних робіт – и составление отчета, значит, предусмотрены, сразу же предусматриваются методы, способы отработки полезного ископаемого, влияние его на окружающую среду. Вот, проводятся, так сказать, работы по изучению радиоактивности того или иного полезного ископаемого, чтобы, так сказать, предотвратить... Там навіть можуть бути радіоактивні якісь впливи радіоактивні. Ну, ви знаєте, на території Хмельницької області таких случаїв не зафіксировано. Слава Богу. Жителі сіл Марківці і Горбасів протестують проти видобутку каменю в кар'єрі поблизу цих населених пунктів. А ще вони занепокоєні тим, що планується розпочати роботи, мають розпочатися роботи ще й в новому кар'єрі. Наші кореспонденти побували в цих селах, поспілкувалися з їхніми жителями. Давайте подивимося, що розповіли люди, і продовжимо нашу розмову. Другий у цій місцині кар'єр з видобування граніту ще не створений, а жителька села Марківці Ніна, яка живе на краю населеного пункту, показує, де його планують розташувати. Жінка каже, за менш ніж 200 метрів від її городу. За її словами, старий кар'єр, де видобувають граніт методом підриву породи, заважає їй спокійно жити. 800 метрів від нашої хати. Вже один є кар'єр. То як там зриви відбуваються, тут прямо земля вся гуде. А тут що вже має бути? Коли тут вибух від того кар'єру, то в мене так аж, знаєте, відчутно, як землетрус. Старі постріскнути, а наша хата може розвалитися. Що це буде? Нам тут яке життя? Вибухи, стекла навіть вилітають, лопаються стіни в хаті. Навіть монастир он стоне, що в них розколовся купол. Житель Головчини з цієї ж вулиці Шевченка Сергій Вознюк каже, новий кар'єр розташується значно ближче від старого і перед його створенням мали спитати думку громади. Каже, в 2019 році випадково дізналися, що роблять громадські слухання. Власники, вже майбутні власники, привезли охорону, чоловік 40, таких хлопці, ще автоматів не було в руках і все. І оце вони, не дивлячись на думку громади, вони все одно продовжують. Із вимогою звернутися до вищих урядових інстанцій, аби не дозволили створити кар'єр, ініціативна група сіл прийшла на сесію селищної ради. Та їхнє звернення депутати не підтримали. За 8 отримали схвалено за день. Вони не то, що не проголосували, вони хочуть просто розглянути його детально. Хочуть послухати представника кар'єру. Все, це серйозне питання. Він мусить прийти. Староста села Володимир Ліповус каже, у шкідливості старого кар'єру селяни переконалися. Роботи будуть проводитися зривними способами. То це для людей велика проблема. Це і вода, і екологія, і пиль, і радіація, і все буде. Житель Марковиць Валерій Кулебаба каже. Дозвіл є, а оцінки, згідно закону України про оцінки впливу на довкілля, у кар'єра немає. Вони не мають права проводити ніякі роботи. Що цього дозволу немає, підтверджує доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Вона каже, вивчала це питання, оскільки ця територія Щедрівського орнітологічного заказника і належить до Смарагдової мережі. Річкою Південний Буг проходить найбільший річковий екологічний коридор всеукраїнського значення. Тому тут є безпекові питання. І найголовніше – це те, що на дозвіл на цю діяльність має підтверджуватися оцінкою впливу на довкілля. Такого дозволу немає. Пане Олександре,
Як гадаєте, чому так сталося і чи можна добувати той камінь, не дошкуляючи селянам? Ви знаєте, законом України і нормами в Санпіні, урегулірувані зони, взривоопасні зони. Значить, на сьогоднішній день мінімальне розстояння від, так сказати, діючого кар'єра до населеного пункту не повинна перевищати менше 300 метрів. О. Цього достатньо для того, щоб не відчували люди цих вибухів? Этот вопрос, как говорится, надо изучать. Угу. Есть такой документ, как оценка вплыва на довкилля, где, в принципе, должно урегулироваться данные это самое, и соответственный документ проекта разработки месторождения, который тоже должен регулировать данные. Ну, враховувати ці обставини. Да. Пані Наталю, то скажіть ви з вашої точки зору, що тут не так? По-перше, надання спецдозволу на користування надрами здійснюється тільки після попереднього погодження з відповідними місцевими радами. Питання про надання такого дозволу, питання про надання земельної ділянки для зазначених потреб. І, звичайно, після проведеної оцінки впливу на довкілля. Тому якщо немає оцінки впливу на довкілля, говорити про те, що зараз там закону чи незаконно здійснює діяльність підприємство, наразі не можна встановити. Звичайно, було б краще, якби звернулись місцеві мешканці, тобто звернення написали до екологічної інспекції, і тоді ми будемо мати підстави для проведення позапланового заходу. От планові і позапланові перевірки, у яких випадках вони проводяться? Планові перевірки затверджуються щороку до 1 грудня поточного року на попередній, на наступний плановий період. Ну, вже є, я бачила той перелік. Так, тобто планові перевірки, вони є вже затверджені наказом Державної екологічної інспекції України на 2022 рік. Туди увійшли і підприємства, суб'єкти господарювання, які займаються і видобутком надр. В тому числі підземні води видобувають, і пісок, і глину. Позапланові перевірки інспекція може здійснювати тільки на підставі статті 6 Закону України про основні засади державного нагляду контролю в сфері господарської діяльності. Підставами в даному випадку, якщо ми говоримо про позапланову перевірку, є перевірка виконання попередньо виданого припису на усунення виявлених недоліків за результатами попередніх перевірок. Це може бути також і звернення фізичної особи, або колективне, або від одноособне. І це також до вашої установи? Так, саме. Так, це до Державної екологічної інспекції. Після отримання звернення фізичної особи, в якому має бути вказано назва суб'єкта господарювання, який підлягає перевірці і який, на думку цієї особи, порушує вимоги природоохоронного законодавства, дане звернення інспекції має направити до Держекоінспекції України для отримання погодження на проведення планового заходу. Тільки в такому випадку екологічна інспекція може вийти на позапланову перевірку. Як довго це триває, отримання цього дозволу? Отримання згоди на протязі тижня відбувається. Зараз є технології сучасні, які дозволяють пришвидшити процес отримання документів. Це електронна почта, це зв'язок, інтернет-зв'язок, тому до тижня в нас займає часу на отримання згоди на проведення позапланового заходу. Ну і тоді вже інспекція виходить на позапланову перевірку, в результаті якої перевіряються саме ті питання, які були вказані в зверненні. Тобто, якщо ми говоримо про планову перевірку, там складається уніфікований акт і перевіряються
всі питання, які зазначені в уніфікованому акті на проведення планового заходу. Це і дотримання вимог в сфері охорони атмосферного повітря, це дотримання вимог в сфері охорони земель, дотримання вимог в сфері охорони надр, поводження з відходами, ну і інші питання. І як усувають ці приписи порушники? Ну, якщо говорити саме про отримання дозволів на спеціальне на дозвіл на спецкористування, то воно займає певний тривалий період, скажімо так, часовий період, на який підприємству потрібно повинно пройти певний період. Якщо підприємство не усуває, можливо, це пов'язано з поданням документів до інших інстанцій, тому що це дійсно тривалий і займає багато погоджень. Непростий шлях. Так. Тоді інспекція вже або притягує до відповідальності за невиконання попереднього припису, або розглядає питання про продовження припису на отримання того чи іншого дозвільного документу. Чи можна позбавити цього дозволу, скасувати дозвіл? І в яких випадках? Дозвіл, якщо ми говоримо користування надрами, можна поділити на дві групи. Це користування з видобуванням корисних копалин, це дозволи на видобуток корисних копалин та геологічне вивчення надр і запасів мінеральних ресурсів. Також друге – це дозволи на надрокористування, що не пов'язані з видобуванням корисних копалин. Він видається терміном до 3 років. Взагалі, дозволи на спецкористування надрами можуть видаватись терміном короткострокові до 5 років і довгострокові до 50 років. Ну, це якщо все гаразд. А скасувати той дозвіл за яких умов можна? Якщо не усунуть які... Можливо, ви прокоментуєте, пане Олександре? Значить... Лишение разрешения на спецдозвол на користування надрами может быть при выявлении, значит, инспекцией или геоконтроля, или экологической инспекцией невыполнение условий специального дозвола, невыполнение программы работ, невыполнение условий определенных угодой про умови користування. Там чітко вказані. А на вашу думку, скільки таких несумлінних надрокористувачів, порушників в нашій області? Ну, таких громад сільських, які там треба пісок, накопали піску та й все. Ви розумієте, справа в тому, що значить, если вернуться, так сказать, еще к советским временам, когда каждый колхоз имел свою закопушку и копали, местное население копало песок там, то это одно. А когда сейчас, в принципе, вот эти вот отношения незаконной добычи вот такой массовой, которые были, допустим, в 90-е годы, это самое, а сейчас такого уже нету. Сейчас надрокористувачи, в общем, практически все имеют специальные дозвола. Вот. Другое дело, как они... тут тоже, как выполняют определенные пункты, но здесь тоже есть свои, так сказать, нюансы в каждом конкретном случае. Ну, напевно, є і нюанси, напевно, є і порушення, бо минулого року Верховна Рада України прийняла закон номер 3576, який посилює відповідальність за незаконне видобування корисних копалин. І метою прийняття цього закону було встановити кримінальну відповідальність за незаконне видобування корисних копалин місцевого значення та посилити відповідальність за незаконний видобуток корисних копалин в цілому. І тут уже кримінальна відповідальність, навіть до ув'язнення і досить серйозні штрафи. Пані Наталю, що скажете про цей закон? Він на часі?
Так, це норма діюча на сьогоднішній день. Якщо говорити про відповідальність за порушення саме користування надр, то тягне за собою як дисциплінарну, адміністративну, так і кримінальну і цивільно-правову відповідальність. Якщо говорити про дисциплінарну відповідальність, то це приймається рішення про притягнення правилами внутрішнього розпорядку того підприємства, яке займається саме видобуванням корисних копалин. Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, то адміністративна відповідальність полягає у застосуванні до правопорушників адміністративних стягнень у вигляді накладення штрафу. Якщо говорити саме про адміністративну відповідальність про надра, то Кодексом України про адміністративні правопорушення встановлена статтею 47 штраф в розмірі від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян за самовільне користування надрами, укладення угод, які в прямій чи прихованій формі порушують права державної власності на надра. За порушення інших вимог з охорони надр та проведення робіт з їх геологічного вивчення штраф накладається на підставі статті 57 та 58 Кодексу України про адмінправопорушення. Ну, варто дотримуватися вимог закону і відповідально ставитися до нашого багатства, до наших надр. Дякую вам за розмову. Сьогодні у нашій студії була Наталія Сологуб, начальниця відділу організаційно-аналітичної діяльності, документування та контролю взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області, та Олександр Родіонов, експерт з геології. Говорили ми про наші підземні багатства, про наші корисні копалини, які є на Хмельниччині, про те, як вони вивчаються і як ми користуємося нашим багатством, наскільки відповідально. На цьому наш ЕТР завершується. Всім бажаю здоров'я і миру. До зустрічі завтра у проєкті «Сьогодні головне».